Мені з обіду почали дзвонити мої клієнти і казати, що на завтра планується щось, бери типу, дітей, у нас інформація така, типу, і тікайте звідси. Я не вірив, я до останнього не вірив. Зранку, там, в 5 чи в 4 годині, коли почало в Одесі гупати, я зібрався, поснідав і пішов в частину. І з перших днів на кораблі. Я на 100% впевнений, що це було зроблено правильно. Якщо люди би не пішли, не взяли би зброю в руки, прості люди, бізнесмени, інженери, всі, хто пішов і це зробив, то не було б ні мого бізнесу, невідомих людей, нічого би тут не було. Ми маємо в своєму розпорядженні артилерійські установки, маємо великокаліберні кулемети. Ситуація, в якій ми зараз знаходимося, це дуже нам допомагає справлятися, наскільки це можливо, з тою технікою і озброєнням, яке в нас є, з тими викликами, які нам роблять наші сусіди. Це дрони, ракети. Я не піду звідси, поки ми не доб'ємося свого. Нам є чим, ми знаємо як і знаємо в кого.